Нові правила паркування почнуть діяти вже з 27 вересня. Зразу наголошу, так як пише інтернет, збільшення штрафів ніяких не планується. Нововведення дозволять виписувати штрафи за порушення правил паркування без присутності водія. Наприклад, за несплату послуг за парковку штраф нараховуватимуть у 20-кратному розмірі до вартості однієї години паркування. А винним у порушенні автоматично визнаватимуть власника транспортного засобу, а не його водія. Окрім того, виписувати штраф зможуть не лише патрульні. Цей закон збільшує повноваження органів місцевих самоврядування, що вони можуть створити інспекторів з паркування, які без поліції самі зможуть виписувати штрафи за порушень правил паркування. Також зможуть їх евакуйовувати, якщо автомобіль суттєво перешкоджає дорожньому руху. До прикладу, у випадках, коли машина стоїть на проїжджій частині в два і більше рядів – на залізничних переїздах, трамвайних коліях, естакадах, мостах, шляхопроводах і під ними та у тунелях, а також на пішохідних переходах і перехрестях або ближче 10 метрів до них. Фактично всі порушення правил зупинки стоянки, що на даний час зараз є в правилах дорожнього руху. У разі оголошення надзвичайного стану, тобто коли засипає місто снігом, якщо оголошують надзвичайний стан, є можливість евакуювати цей транспортний засіб, щоб почистити місто від снігу, щоб не було заторів. Бо це є в зимовий період, це є велика проблема. Разом із тим, інспектори з паркування будуть зобов'язані відразу ж інформувати про евакуацію автомобіля відповідні підрозділи Нацполіції із зазначенням державного номера затриманого транспортного засобу.